Ні. Стоп, давайте ми тут є кореспондент зараз? Я. Ви з якої газети? Ми Багнет нації. Це народна. Багнет нації. Дивіться, я вам скажу коротко, але дуже я розумно і ясно. Значить, я вам скажу таку річ. Значить, ми мали надію, що з приходом нової влади, я маю на увазі Романа Васильовича, єдиної альтернативи, в місті буде мінятися щось набагато на краще. Звичайно, після того, що було рідного міста, а я називаю їх розкрадене місто, розумієте, ну, це була катастрофа. І, звичайно, багато людей тішили себе надіями, що буде все добре. Але, на жаль, я особисто, пенсіонер з 35-річним стажем і пропрацював все життя на Україну, на жаль, бачу, що нічого не помінялося. У мене таке враження, що нашу владу нічого не цікавить, крім прибутків. Розумієте, нічого не прибирається, не прибиралося. І взагалі, скажіть мені, будь ласка, ми сплачуємо комірне. За що ми сплачуємо щомісяця по 100 гривень? Результатів, ви подивіться на ці розбиті під'їзди, на оце все. Крім того, оця хаотична забудова, ви подивіться, що робиться. Хто дав дозвіл житловому будинку зносити капітальні стіни, все, і робити отут, і подивіться, що перетворили місто. Що перетворили місто? Невже більшість громадян таке положення влаштовує, що влада хоче дочекатись, щоб ми вийшли до цього і почали перекривати дороги? Дочекаються і цього. Я думаю, що Роману Васильовичу, коли він створив КП «Місто-сервіс», щось мало би змінитися. Бачу, нічого не змінилося. 6 років, та не 6, 8 років, як місто не прибиралося, як в під'їздах було брудно, як це, так нічого і не робиться. Був жреб, терпіли той жреб, на кінець, ну все, з'явилось місто-сервіс. Результату ніякого. Питається, шановний Романе Васильовичу, агов, 5 заступників, що ви всі робите? Для чого? У вас зарплати нема. Маховікові, зазуляки, секретар бере по 500 тисяч. По 500 тисяч б'ються. У мене немає ні одної копійки заборгованості за комунальні послуги. Навпаки, ще деякі комунальні підприємства мені винні, тому що за переплату. Розумієте? Питається, за що я сплачую гроші? Особисто місто, за що я сплачую? За ненадані послуги. Правильно, 100 гривень щомісяця. Ні одної лампочки вони в під'їзді не в змозі поміняти. Прибрати вони нічого. Поки не перезвониш. Для чого вони потрібні? Я би дуже хотів, так і должно бути. я би дуже хотів, щоб у вашій особі нас почула міська влада і шановний Роман Васильович не да, ми все робимо, ми на сесії, ну у нас... У вас більшість, шановні, Чому ж ви нічого не робите? Чому ви не приймаєте рішення на користь мешканців? Чи ви хочете дочекатися того, щоб люди встали і вас ще знесли, як розкрадене місто і народний контроль, який я теж називаю наше кодло? Ну, по-іншому їх назвати не можу, то злодії, розумієте, які крали і хочуть далі красти дорогу. Але ж я бачу, що і ця влада нічого не робить. І ця, я би показала програму, з чим Клінчук приходив. На табуретці є програма його. Нічого не робиться, абсолютно, нічого. А це, хоч би один податковець прийшов, запитав, вони платять податок? Не платять нічого. Вони беруть, скуповують за границею подивіться, вони і складірують комп'ютери, вони наживаються на цьому. Вони майнують криптовалюту. Що таке майнінг криптовалюти? Це чисто, ну я не буду говорити, держава це узаконила. Але, шановні, ви в житловому будинку позносили капітальні стіни, створили незручність. Хай вам люди скажуть, які несущі стіни позносили. Розумієте, мало того, світло постійно пропадало, вони постійно міняли мережі. Це без кінця і краю. Без води стояли, тому що вони пробивали люди в шоці. Скажіть мені, що ще треба зробити, щоб влада нас почула? Я не розумію, хто дав дозвіл на таке будівництво. Вообще. Це ви вважаєте контрабандисти, там купляють, тут продають, складають і так далі. Це так як контрабандисти. Все, контрабанда. Хоч ти стріляй, ніхто не прийшов, не запитався. А він показує наш під'їзд по інтернету. Ти що, клав ту плитку? Ти ж не клав плитку, клала я плитку. Міша, а вони що, купили цю квартиру і переробили? Я вбирала і кладу. Вони купили дешевенько, 2 квартири? Ні, там не така ситуація була. Значить, ситуація була така. Тут жила жінка,
Ну, яка померла, Віруюча, да. віруюча, Віруюча, яка померла, вона, заповіла цю квартиру. Заповіла цю квартиру віруючим. Віруючим вже продали оцим майновщикам. Крім того, тут так само, третя квартира, четверта квартира, так само її. Ну вони хоч заклали двері, ти вони її, вже сюди через да, вікно її ходять. продали. Її Через продали. вікно входить? Да, от Да. сюди, от сюди через вікно. А вони там, да. Там позаклали двері, тому що Так навіть вони було- хотіли робити прибудову сюди, і зносити оцю стіну. Ви собі можете представити? І подивіться на оцей під'їзд, ви зайдіть в під'їзд без кінця. Тут А подивіться зелень, на оці тут окурки. кущі, тут- На кінець після моєї сварки вони поставили відро. І оце зробили. Тепер, якби не Михайло і не поставив свою машину, то тут би, напевно, було, ну я не знаю, що би тут. Вони почали рити і екскаватором, і кабеля би всі, і ми мали сидіти на Різдво без світла, без тепла і так далі. Двоє, добре, що двоє застали, бо я на роботі, то я би теж їм дала. От пенсіонерка, яка пропрацювала все життя і змушена ще працювати для того, щоб сплачувати місту і комунальні послуги. Питається, за що? От і все, і от таке. Міша, давайте ви Ну, ми- слово вам. Нас до цього ці обставини підвели, щоб ми створили Вимушені створювати комунальні свою орган організацію. самоврядування населення. Орган Молодці. самоврядування самоорганізації населення. І ми використовуємо просто наше право. Хто ми є? Ми є громадяни республіки всіх національностей, і ми є частиною народу України. І ми І ви можна я секундочку? Ви трошки неправильно. Як Я? вас звати? Да. Богдан Володимирович. Богдан Володимирович, ви трошки неправильно формулюєте. Влада не вони. Міська рада не влада. Влада ми по Конституції. Значить, хай вони а виконують, вони ми їх у нас найняли. на роботі. Ми їх найняли. Значить, Правильно. якщо вони не в змозі виконувати Вот. до побачення. Всьо, До вот. побачення. Так вони дочекаються, уже екватор близько. Їхнього у місті урядування. Екватор близько. Значить, так само люди будуть голосувати. Тому що я би хотів, щоб цей сюжет побачили всі чернівці. І я думаю, що таких, як ми, знайдеться більшість. І скажуть, що, вибачте, створили організацію КП «Містосервіс». Для чого вона? Кому вона потрібна? І що вона Ну, взагалі щоб робить? мав сват, брат, Але на рахунок, командувати. на рахунок Да. влади. Що це за влада, яка ховається від людей? Він з охороною ходить. Ні, ми влада, а ми не Влада, контролюємо. Я знаю. Да. Але ця влада, яку ми вибрали, чому він ховається від людей, броньовані двері кладе, Да. в міськраді, А тому що він броньовані боїться. Вертушку Боїться вас, нас. вікна, з охороною ходить, з пістолетом ходить. Що це за мер? бояться. Але Це власниками, нормальний мер? діло в тому, що власниками є ми. А вулиці, ви подивіться. Ну то попробуйте, докажіть, що ми. А Подивіться. вони, А от бачиш, для цього ми повинні організувати. Дивіться, Да. і ще я вам скажу. То Тайстра Груп, то, значить, ресторани «Шо-шо», магазини «Норма». Я розумію, що йому важливіший прибуток, перш за все, його. Чоловіче, ну ми ж тебе обрали. Ти повинен відстоювати наші інтереси, а потім свої власні або свої власні. Вибачте, а спочатку наші інтереси. Ми обрали тебе на 5 років. Але крім того, я бачу, що мер виграв тендер на Кобилянський. Значить, приміщення Зоріли Буковіней війшло вже до Тайстра Груп. Значить, ще ряд Чоловіче, ми тебе обрали. За що ми тебе обрали? Ну, Щоб він він дочекається дерева так само, як продана провели, так само проведуть і його. Я цього зрозумів. Так вони нікуди не ділись, вони всі там сидять. і- Продан нічого не робив. Тому злодій. Ну, я І розумію. таким і злодій, лишив. Я вам злодій, вірю. але хоч по Але проспекту ходив ходив, по бігав, місту, дивився, дороги. що. Михайлішин Що другий ще такий зробити? самий. Я не хочу за них Такий говорити. Там самий. нема за кого говорити. То злодій до Але злодій. краще ще буде, чим оцей. Але так само і ці нічого не роблять. Ці крали, ці нічого не роблять. Все. І продан не сплатив податок за зелену. Ми ще Так як чекайте. цей не спродає, та Ми не ще платить. запросимо журналістів для того, щоб перевірити реакцію, А як оце, вони слухайте, відреагували. оце треба тут контрабанду А розігнати. це, це наша власність. Народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством. Я хочу зробити вступ для того, Це щоб лишилися комуністичні для того, лозунги. ні, це декларація про державний суверенітет.
Декларація про державний суверенітет, вона є основою Конституції. Є, але її немає, І? тому що влада така наша. Не влада, а ми самі не Ми виконуємо. самі Значить, це. придурки, що вибираємо Ні. таких этого. Ні, Ні. ми Ось треба цього- Ми контроль. придурки, що вибираємо Ні. такого Знаєте, для Кравчука того, і щоб так далі. зрозуміти владу, її треба дати в руки. Ми обрали владу, побачили, що це за влада. На наступний раз ми їй скажемо просто геть. Ні, треба самим братися за Якби то кожен Ну рік як ми самі, вибирали. для чого ми їх контролювати. вибирали? Вот для чого ми сьогодні зібрались. Ось ми зібралися для того, щоб утворити нашу тут одиницю, фундамент, одну цеглинку територіальної громади. Це записано в 140 Первинної влади, маленьку таку Це наше створити. право, і ми повинні його використати. Та ми Що ми використаємо його, створюємо але де люди? будинковий, Треба вуличний, голосувати. квартальні та інші А де ваші всі органи сусіди? самоорганізації населення. Я думаю, що цього цілком достатньо для того, щоб обрати орган самоорганізації. Ні, населення. ви сьогодні ініціативну групу Так, тільки. створимо ініціативну групу. Створимо Для ініціативну групу підготовки для підготовки. Ви повинні загальних його зборів. когось уповноважити спочатку, да? От я надаю Да, йому да. всі права і всі ті, що стосується Треба вашого проголосувати. Може хтось проти. Ні, ні, закону. Будь Всі- ласка, давайте всі прямо мають при бути- вас проголосуємо. Не Добре? проти нічого. Всі мають Ні, бути ні. учасниками. Давайте Молоді проголосуємо діти прямо мають, при вас, а ви ноги зафіксуйте це на мають, і нехай хто б'є. за то? Іди сюди. Чекайте. Чекайте, Міша ж Чекайте, у мене хоче. тут є протокол, він підготовлений і число показує. Під протокол, да. Протокол, між прочим, загальних зборів має саму вищу юридичну силу. Це ваша воля. Навіть Конституційний Давай, суд Міша. не піде проти волі народу. Я все прочитаю і ми тоді запишемо, хто тут А? був. А ви чого не підходите? Ви з нами? Ні, це вони допомога від поліції. А, За кожну Ви кусочок поміняли, прийду, да? щас. Так, Зміна це протокол караула. номер 1 зборів громадян України, членів територіальної громади міста Чернівці, які проживають за адресою проспект Незалежності, будинок 101. Щодо організації підготовки та проведення загальних зборів. Ми тут зібралися просто створити ініціативну групу і доручити підготовку загальних зборів. На загальних зборах ми вже оформимо орган самоорганізації населення і без нашої участі, без нашого відома тут ніякі Роботи є. ніякі Міша, да, рішення не об'ясніть, які функції, не що таке можуть- орган, не бо можуть люди багато не прийматися. розуміють. Да, Це орган це це- не форма управління. І це не ОСББ, щоб не Це не лякались. ОСББ, Да. це не бійтесь. Да, я ОСББ хотіла сказати за ОСББ. Теж так. Щас. потім ми Ви розкажіть спочатку, да, які Є відмінності між ОСН і ОСББ. ОСН – це орган влади. Ми є власниками цього будинку, ми є власниками цієї землі. Прибудинкової Так, території. цієї газової мережі, всім кажу, електричних. Ми є власниками. А ОСББ – це є обслуговуюча, це юридична фірма, обслуговуюча. Це як прибиральниця. Ми можемо найняти ОСББ, ми можемо найняти місто сервіс або створити своє. Ми самі вирішуємо, як ми, хто буде обслуговувати тут і як. Ну, ОСББ, за ОСББ, ОСББ, за ОСББ так. так, ОСББ ніхто не зрозуміло. створює. Між прочим, Давайте не перебивати друг дружку. Навіть у тут ходиш і теж треба буде Правильно. платити. Теж за все. За світло ОСББ втридорога, за отоплення втридорога. ОСББ ризикована. за все. Так. Навіть Оля, то, дайте йому що вибрати. зроблено, Да, дайте нам сказати. не підходить ОСББ. Нам не підходить, тому що ризиковано. Туди ми віддаємо право власності свої квартири, віддаємо особі, яку ми не знаємо, голові ОСББ. Наскільки Він він порядний, може- ми теж не знаємо. Так. Може красти, так само, як робила влада. І ми можемо узнати Минула. тільки після того, як минуле і ця робить. суд. Да. Ну, я не знаю, я їх Тому за нам не тим підходить. було кримінальні нам не- справи. досить. ОСББ нам не підходить. Ми створюємо ОСН, орган самоорганізації населення. Тут є протокол. Ми зібралися для того, щоб тут написано: ми люди, громадяни України, члени територіальної громади міста Чернівці, використовуючи своє право людини по народженню згідно міжнародного права та загальної декларації прав людини, громадянина відповідно до Конституції України, члена територіальної громади у відповідності до Європейської хартії місцевого самоврядування, статті 3, 5, 7, 13, 140, 142, 143 Конституції України та законів України, самоорганізувалися і самовизначилися
на прийняття рішення здійснювати владу безпосередньо. Ми здійснюємо владу Безпосередників. безпосередньо тут. Ви. Кожен з нас. Я. Для цього я пропоную обрати ініціативну групу, розробити план щодо організації процесу підготовки і проведення загальних зборів. Всього дому. Да, всього дому. Громадян по утворенню органу самоорганізації населення, будинкового комітету як представницького органу місцевого самоврядування за адресою місто Чернівці, проспект Незалежності, будинок 101. Тут я це зачитав, Слухали, ми да. запишемо. Да. Обрати головуючого зборів і обрати секретаря. Я пропоную. Ми пропонуємо тебе. Так, А треба да. ще когось, А я Міша. Ну що ви пропоную, один будете? Так, добре. А я пропоную секретарям Олю. Ні, ну я Вона бігати Оля, не та годна. ти не будеш бігати. Тут уже написано. Ми вже Бігати все я нормально. буду. Ми знайдемо кого бігати, і нам треба, щоб все було оформлено. Щоб подати документи Да, на реєстрацію. щоб процесуальні дії Дії були всі були правильні і виконані. Да, юридично все має Да, бути щоб правильно. до нас Ну, от, вони не- да, по роботі, то дійсно, то я Да. більше правильно це розумію, От, і більше, тут- от, бо я і в ЖЕКі працювала бухгалтером і головним бухгалтером А. все життя і зараз, так що, Так. да, я це Міша, а ну поясніть мені, будь ласка, от я вчора обдумувала, давайте подумаємо всі разом. Коли при Совєтському Союзі власниками цих будинків, Був жреб. ні, чекайте, не жреб, Ну, міська рада, так. міська рада, так? ну, Да. вже Прибуде, дуже дивіться, подумаємо так. Якщо я беру на орендованій землі, не на своїй землі, будую будинок, так? Я власниця цього будинка? Звісно. Власниця будинку, але не власниця землі. Вот. Ну, не Так власниця. хто головний власник? Ні, якщо ми говоримо про цю ситуацію. Якщо ми візьмемо зараз, то Я на власниками чужій будемо ми. землі Да. побудувала будинок. Хто власник? Якщо власник землі приходить і мені каже, валі, Да. то що? Так Всьо? і було. Так і було. Зараз власником землі будуть виступати от ті, хто створили орган самоврядування, самоорганізації. сьогодні- Почекайте, місцесервіс прийшли до нас теж за зборами на Алматинську і кажуть, що ви власники, ви співвласники, ви несете відповідальність. Чекайте, якщо я власник, ну як ви кажете, у вас є документи на цю землю? Ні, немає. Все. Так. І що? Ми зараз за свої кошти. Ви, так. В цьому випадку, я поясню, в цьому випадку ви є тільки, у вас є право власності на квартиру. Ви На не є- воздух. Ви не є Ні, да, за квартиру. На І за квартиру. квартиру. Ваші Ви стіни, не- ваша квартира. Ви не Ви є можете власником продати, будинку. дарувати і і так ви Вот, не- і ви а не є власник, власником а хто має за земельних ділянок. чекайте, а власником хто виходить? Міська рада, яка Має на- бути. Да, Вона міська рада, повинна бути. яка Ну, надає вона- право власності, коли ми створимо І ОСББ. хто має дивитися за будинком? Це з людей податки знімають? Будинки вже всі Значить, зняті з балансу. обслуговування має надавати міська рада Міська рада. Богдан, будинка, ти а знаєш, в квартирах вже ми у нас вже можна. хазяїва. Так. Правильно? Так, правильно. Ми Вот. Тоді не треба говорити, що а вони як хитро підміну понять роблять. Ви власники, ви Да, ми співвласники, платимо ви місто несете сервісу, відповідальність. І невідомо ви за будете що. башлять. Понимаете, За яка порядок в своїй квартирі. Відповідальність. Да, а вони ні, вони вішаються на нас. Зараз, коли Богдан, дивіться, скільки ми незалежні? 30 років уже. Дивіться, що вони зробили. 30 років. Вони нам вішали лапшу. Завтра ви послухайте. Ви платите, ЖЕКи, точно так же нас имели. Платите. Завтра ми зробимо, післязавтра ми Де ті зробимо. гроші, що ми сплачували 30 Вот, років? амортизація где? Амортизація На що б вона ліфтів. пішла? Вони зараз зняли це Почекайте, з дайте, балансу. Богдан, дайте я скажу. Тепер дивіться, а зараз вони знімають з балансу на наші шиї. Вони поставили. Зараз, коли ми виплатимо всю суму, частину вони сплачують, більшість людей, наприклад, у цьому будинку, взяли і за свої власні кошти поставили теплопункти, і їм ці гроші там щось частково платив міський бюджет. І тепер вони будуть це виплачувати, я не знаю, ще 3 чи 5, чи там 10 років. Всі МКП решта. Чернівці тепломережа, вони повинні були, якщо вони поставили, так, вони повинні були підписати договір з власником. Да, а власника то не було фактично. А власник міська рада, Ну, опять да. все возвращается А к міська ней. рада, от є 30 стаття, бачите, 5 пункт. Вона повинна забезпечити нас
бачите, забезпечити забезпечити соціально-культурних закладів, Які належать до комунальної власності. Вони А мають також це забезпечення населення, нам надати паливо, безкоштовно. да, паливом, Ну, зараз електроенергію та іншим. Все, комунальні А счетчик послуги. поставили за отопление, Значит, да, а плюс и за- еще 100 с чем-то гривен, они берут какие-то дополнительные. Не-не-не. Чи почекайте, вони не Сюди мають треба було права- запросити мера, запросити заступника, хай би вони послухали, Ми і повинні- пояснили людям. Ми якщо вони- повинні Та ось скільки це. можна слушати? Лапшу. Да. Лапшу, да. Ми повинні 30 ось лет це слушаємо. Значить, створити. дочекаються того, що ми прийдемо перед міську раду і почнемо перекривати. Не руки. треба ходити, треба ось це утворити, і вони будуть приходити сюди, і тут нам Все, пояснювати. все, чому. давайте. створюйте. Послухайте про затвердження порядку Давай, денного записуй, збору. давай ето і... Пропоную розглянути Написуйте. наступний порядок денний про обрання ініціативної групи з питань підготовки та проведення загальних зборів громадян. Друге, про складання попередніх списків учасників загальних зборів. Третє, про визначення місця проведення загальних зборів. Тут же буде. Четверте, про розробку положення. Це буде статут чи положення. Ваш, да. Треба буде до поки Установчі поки документи не мають. юристи. Про наші проблеми, які в нас проблеми є, Ну то все виписати. грамотно скласти. виписати і в положення записати. Це положення буде законом, який має виконуватися. Міська рада. Так. Так, п'яте. Зобов'язати міську раду. О, Почекай, отам ми запишемо. а не просити, хватить Так. просити. Ми там це Треба про звернення вимагати. громадян, депутатів Чернівецької міської ради щодо залучення до процесу створення органу самоорганізації населення. Вони тоді вже обов'язково мають прийти сюди. Шосте. Про запрошення депутатів Чернівецької міської ради. Депутаты ходят. Які? Я не бачив ні разу. А я была до Нового Добрый. года, собиралась, а была девушка, Вони- и да, были, мы Наташа, ходили, да, да, Наталя. Я мы не бачила, ходили, я не бачила. говорили Яка здорово. Наталя? Ця, Але що стала вони- директором департаменту тепер? Ні-ні-ні, Я не знаю, кем она, Фрунзе. она депутат. Фрунзе, Фрунзе, да, Фрунзе, да, вона да, стала Фрунзе. директором департаменту Мы ей соціального говорили захисту. за Добре. эти Для дороги, чого? она сказала через год. А її перукарня на Я цьому. не знаю. А, зате я знаю, і всі знають. 24 школи. Чекайте, далі. Ще два пункти. Ну, Ще мы- два Дайте пункти. Ще договорити. два Наші пункти. Встреча Богдане, була. ще два пункти. Про інформування громадян України, членів територіальної громади, які Аліна проживають. дочка зробила. Добре. Что? Да. І Вона про, тепер же- Она у этого Клинчука. про надання згоди громадянам. Романа Васильович. Про надання згоди громадянами України, учасників зборів на використання персональних даних. Персональні дані ми Паспорт, порадилися. серія паспорту. Так, ми порадилися і я прочитаю це вголос, щоб... Міша, персональні дані не передавайте в Да, міську да, раду да, ні да. в коєму случаї. Так, ми Вони зараз всі наші персональні дані використовують на шкоду Проти нас. людям. проти нас... Ви даєте підпис, ви ж не дивитесь, не читаєте, що ви, на що ви даєте, а ви даєте Їхні візді- юристи підготували і будьте Богдан, здорові. дивіться, вони внизу маленькими буквами пишуть. Щоб ми не бачили. Здаю згоду на Зараз, збір зараз, обробку персональних даних. Ви берете там, підписуєте, Тут і двох потім екземплярах, так що... Я це знаю, чи всі дані на попадають. вас. Зараз я Google. почитаю. Ми радилися Не тільки. і так у зв'язку з випадками шахрайства із використанням персональних даних громадян та відповідно до закону України про захист персональних даних громадян України. Громадяни мають право надавати свої персональні дані виключно з особистого дозволу. Тому ми прийняли рішення, що в цьому списку буде тільки записано прізвище, ім'я по батькові, дата народження і телефонний номер. Підпис повинен наш стояти. Да, і підпис, і все, Да, паспорт, і місце проживання, квартиру ми не вказуємо. Персональні дані ми не вказуємо. Тільки жителів, громадян. Так можно просто квартиру и роспись, зачем дату рождения А писать? щоб привітати з днем народження. Щоб привітати вас з днем народження. Ні, ну, вас. Потім. згідно закону, хай буде так, Так. згідно закону. Ви, хто присутній тут, ви за це Так, За це, так. знімайте. приголосуєте? Всі за. Так, Що не голосуєш? чекайте. Одноголосно. Андрій, ти А ви що не голосуєте? Ви воздержались? Немає права голосу. А чо? Ще немає 18 років. Ні, я мужчину спрашиваю. Він... Ви воздержались? Ні, Или ви за? маєте право. Да. Да. Я Одноголосно, вам скажу, так? більшість тут пенсіонерів, в тому числі є і одинокі пенсіонери, розумієте, які сплачували і продовжують сплачувати ще всі податки і збори. Чому влада нічого не робить? От для цього ми зобов'язуємо владу Так. почати працювати. Та не владу.
Не владу. для благополуччя. Працювати владу на нас. Так. З цього моменту, з 11 години сьогоднішнього дня, ми зараз підписуємо. Міська рада це представницький орган територіальної громади. Да. Це не влада, не Це наш путайте. представницький. Це наш він. Вони перетворилися, працюють да. в інтересах. Тоді скажіть мені ще таку В річ. інтересах. Міська рада, значить, ми зобов'язані запросити депутатів. А якщо депутат відмовляється голосувати за мої інтереси, питається, то на що я його запросив? Правильно, правильно. Наші Тому його що наші депутати, вони не наші представники, а представники партії. О. А ми їх повинні перетворити в наших представників. Так що нам треба Народних створити власну депутатів. От з цього починається. народних, От да. так. Да. Ми його запрошуємо і тут питаємо, ти за кого голосував? Ти як голосував? От наші були вимоги. Тут записано, ми маємо право приймати участь у всіх засіданнях всіх комісій. І на всіх сесіях ми маємо право. І якщо вони відмовляють, наш депутат нас туди приводить і за свій рахунок надає нам голос, слово. Тут так, це все записано Ні. тут? Ні. Это будет Він цирк, вроде но бы- это я надо вот- Миша, научить. давай. Вот. Підпис. Не пускают депутаты, и Ну то людей там не вертушку пускают. сделали. Вот Они... дело он не Оля, пускает просто. Принесіть стільчик, будь ласка, щоб Оля сіла і гарним почерком це заповнила. Это просто, я А там говорю, столика немає? у них Йдемо до столу. Можеш? А, да, можна туди. Слухали кого? Михайло Бойчик. просто плюнуть. Они что хотели, то делают. Ну и что? Да, а женщина как пришла, ему дала свою пенсию, и что тут? Михайло. Что до него дошло? Іванович. Ну, добре, добре. Не буде. Знову так само. А ні, обрати головуючу. Пише Богдан. Есть, Богдан, есть. Ні, слухали для повернення пропоную. Почекайте, Слухали, що слово пропоную писати. Ні, слухали, хто? Далі хто написано. повинен прибирати? Обрати головуючого писав мене, а А секретаря. дворничка есть, она перевелась с Равертона. Тут написано. Я даже не... Есть. И она хорошая, добросовестная женщина. Да, Богдан. Ну, просто нам не тебе не... Тут написано вже обрати головуючого. Ти чекай, все ж. Там підчеркнути Ось треба, цього не все треба. рівно. Пиши Михайло Бойчик. Я убираю себя сам под окнами. Я как туда никого не пускаю. 57, 13, 49. Есть. И чирикает. Еще Витю? Не, Витю не надо. Ні, Не. Так, А йди ти. Давай. Все, ладно, я по телефону разбираюсь. У меня Я постійно. проблема с телефоном. Вот Он не платить комунальні. Моя Це хто? Це сусід ваш? Він каже колись. Колись була власність. Колись, ми- блін. 30 років його дурять, а він вірить. А тут що, я Вот вчора такое у списав? людей рабское Да, мышление, так. которое ты Сегодняшнее уже число. не искоренишь его. став сьогоднішнє число. Воно до сих пір вірить, що в нас та ж сама держава. У нас, знаєте, що произошло? Подмена. Вони, Я вам скажу, виходить, не було розроблена ніяка система, ніхто цим не займався. И, естественно, сделали все под себя. Сейчас, когда кинулись, единственный, кто более-менее із цих усіх Перехватує, злодіїв, оцих, що були до цього, єдиний президент. Ми це зробили. Перший крок ми зробили. Я Андрієві сказав, ну Андрій. Нічого, ми будемо, коли А я будемо скажу, готуватися. ці, як я називаю, Оля. не під тобою, а під Мішою. Наташа, Наташі, да. Ну, якщо ти... ми будемо. О, я бачу, що Моя ви хата не- з краю. Да. По Скажу принципу, їм. Це мій. Ми будемо готувати. Це я Скажу, що відношу такий, в міську такий раду. був. Приношу. Ми готуємося. Які в нас проблеми, ми повинні їх Миша, дальше какой шаг? Мне интересно, бо я хочу Кажи, тоже. да, бо вона потім буде там Цей протокол обговорювати. ми відносимо до міської ради і віддаємо це як повідомлення про те, що ми створені, що у нас відбулося засідання ініціативної групи, і в нас є бажання створити орган самоорганізації населення. Щоб наступний крок, ми повинні зробити запити, хто є, чи не створювалися тут раніше такі органи самоорганізації, чи хто є власником Перевірити земельної ділянки. І ЦНАП повинен нам надати кількість жителів з правом голосу старше 18 років.
Кількість жителів, тобто ті, хто так, ну, власники. хто так. Нам не власники, не власники І квартир, право голосу. а жителі, да, з правом голосу. Ось ці- Власники і право голосу жителів. Так. Це- Разом з так. тим, поки це ми здійснюємо ось ці заходи, наші жителі складають проблеми, які в нас є, які ми повинні рішити. Ми готуємо, що тут викладаємо, готуємо що? положення, статут, за яким ми будемо жити, і ось ОСН буде жити. І ось установчі збори. Це відповідно до положення про загальні збори. Ми готуємо ці установчі збори. На ці збори ми запрошуємо наших депутатів, нашого міського голову або його представника. І з містом. З довіреністю, з усіма, якщо представник, то по всіх правилах. З документами, з усім, якщо він присле представника. Якщо представника, ну так, повинно бути повноваження. Щоб Да. І на установчих зборах ми затверджуємо наш ОСН і відправляємо повідомлення. На реєстрацію в міську раду. Да? Повідомлення в Ні, міську раду. яку реєстрацію, Міша, ні в коєму Ми случае. відправляємо повідомлення в міську раду Повідомлення. про те, що ми Да. утворені. Створені, Так. да. І там є відповідно до цього. Ні в коєму случае ніякої реєстрації. Ви що? Вас зареєструють і будете як цей. Ну, да. Потім починаємо працювати з міською радою. Міська рада нам повинна надати кількість коштів, які вони виділяють На будинок. на ОСН, на орган самоорганізації, повноваження. І, На який рахунок Міша, ці кошти рахунок потрапили? у вас ще надо. Треба Зачекайте. відкривати рахунок. Ми під час, коли ми будемо під час установчих зборів, до того часу ми будемо вже знати, що ми створюємо. Тому що ОСН має право створювати юридичні особи. Ми можемо створити або Ніяких ОСББ. Ні, ми або свій А ЖЕК яку форму створимо, управління? або свій ЖЕК створимо, або самоуправління. Самоуправління. Або, Самоуправління. ну, до того Міша, часу і, ми будемо да, знати. і надаємо, хай обслуговують. Так, або і ми можемо створити самообслуговування з правом укладати договори. Припустимо, з містосервісом уклали договір, щоб нам трактор приїхав, сніг відкинув. Міська За ті рада... кошти, які ми сплачуємо йому. Ні. А як? Ні. Містосервісу. Звісно. Ні, діло в тому, що відповідно до 30 статті на все це, цим всім нас повинна забезпечити орган місцевого самоврядування, За Чернівецька чиї кошти? міська рада. Міська рада. За кошти міської ради. За наші кошти. Да, наші Ну, кошти сплачені нами в загальну чи як? Ні. Да, да. Ну, все одно Бюджет вони ж йдуть складається з туди. податків По-любому. громадян і доходів комунальних підприємств. Підприємств. От. Крім того, там ще є державні субвенції. І, от. Дивіться, А є 60, ви йдете в магазин, навіть якщо ви не підприємець, ви йдете в магазин, ви вже купляєте хліб, ви вже платите Вже податки, податок. Да. І Все. моє право власності наступає після того, як я сплатив ці кошти. Значить, чек є документом, що право власності від них перейшло до мене. Так, ну це просто так, процедура. 95 стаття Конституції. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Рівно, Да. як там написано? Справедливо і неупереджено. Да. Справедливо. Але між Рівними громадянами чим- і Да. територіальними громадами. Значить, А ми на Нівецькій міській раді своє, але ми повинні діяти Своє. за Конституцією. О, Так і законом. Є закон про місцеве самоврядування, є А Конституція, всі положення є закон. врегульовані в Конституції. Є Є. щось. Особливо за Якщо контрабанду. немає Розпиши закону, там то і ми роз- діємо роззеркаль відповідно от і до Конституції. Ну як ти Конституція це скупуєш наш за основний границі закон. без всяких Закон прямої дії. товари, сюди приходиш, Закон складіруєш і прямої- тут же опять же наживаєшся і ніякі Міша, податки не всьо? сплачуєш. Так, я думаю, що на цьому ми можемо закінчити Да, наше Вам зібрання. велике дякую. І будемо Будь ласка. Бо готуватися. вони думають, що якщо в них гроші є, то вони Бог і цар. Дякую Що, вам, дякую. що вибачайте, що часом буде. Все, дякую всім. Так, ще раз. Андрюш, Жінка це хто? Андрюш, Е, Від забери поліції. те, що тато не забув. А,